Доброго дня, шановні. Знімаю з кущів. А чого я сюди залізла, можете собі представити? Ось моя ехінацея, подивіться. Оце скарифіковане насіннячко зійшло. Ото бачите, там, де світліше, я засипала пісочком. Оце скарифіковане насіння, а де чорним, то там, звичайно, землею присипали. І ось бачите, одна уже вісточка є. Я кажу, ще одна краплинка – це ще не дощ. І так же у мене, це ще не значить, що вона може вирости чи щось, бо вона може і захворіти, все-все. Але головне те, що є сход. От, зійшла одна насінинка. Ну, це перчики, які у мене росли біля перцю мого гарного. Я їх пересадила. А це теж, не знаю, чи це духмяна, як він, табак. Тютюн, чи це інша. Ось вони у мене тут ростуть, я пересадила. І зразу, оце, покажу вам ще тут красоту свою. Ось, а це прямо я, а це теж, дивіться, перчик упав. І він тут зійшов, ну розсажу пізніше. Ну, а оце у мене, звичайно, це мене порадувало, ехінацея. Ну все, бувайте здорові!